Вітаю усіх прихильників відвертих діалогів. Сьогодні у нашій студії відомий тернополянин, а віднедавна ще й депутат обласної ради Олександр Башта. Вітаю тебе, Саша. Вітаю. У нашій студії. Вітаю глядачів, вітаю слухачів, вітаю всіх, хто мене знає і не знає. Для початку, як завжди, довідка відвертих діалогів. Довідка відвертих діалогів. Олександр Ілліч Башта народився 16 травня 1961 року у Стрию на Львівщині. Школу закінчив в Оренбурзі, Російська Федерація. З 1979 по 1981 рік служив в армії. З 1981 по 1986 роки – курсант Балашовського вищого авіаційного училища льотчиків. З 1986 по 1988 роки – льотчик Збройних сил Радянського Союзу. Після скорочення у Збройних силах у 1989 році вийшов у відставку і до 1992 року працював тренером з тенісу у Тернополі. Навчався у Тернопільському педуніверситеті на факультеті фізичного виховання. У 1992 році при виконанні польоту на пароплані внаслідок нещасного випадку був травмований і став інвалідом першої групи. З тих пір займається громадською діяльністю, дрібним підприємництвом. Людина року 2004. Одружений, дружина Ірина, педагог, син Олександр, лікар-хірург. Олександр Башта колекціонує марки, монети, значки, бронзові фігурки. Я гадаю, дуже багато людей тебе знають, більше знають, ніж не знають, тому що навіть ти як якось такий близький, маєш такий підхід до кожної людини, і зразу, коли з тобою починаєш говорити, ти дуже стаєш так, відстань зменшується, зменшується. І тому навіть сьогодні я собі дозволю спілкуватися з тобою на ти в цій програмі. Тільки такий формат програми, тому що так, мабуть, буде легше, перш за все, для тебе, для гостя студії. Звичайно. Я пам'ятаю осінь 2013 року, Тернопільський майдан. І, власне, навіть тоді, хто ще не знав, хто такий Олександр Башта, всі дізналися, тому що ти був там зранку до пізньої ночі. Закінчився майдан. Багато людей, не багато людей, деякі люди, які там були, отримали посади, а Башта не отримав нічого. Ну, він не хотів. Він не хотів. Не хотів. А чи, можливо, так якось бортанули, використали і бортанули? Ні, як тут, часто це буває? Тут більше був страх людей перед тим, а що робити з інвалідом. Наприклад, чиновник, який ходить і щось робить, це звичне. Як на мене, можливо, там був страх людей, які перед людиною, яка забагато все-таки говорить, навіть на той час. І не керована. І не керована, так. Ну, всі люблять керувати, так. І всі люблять мати підлеглих. А якщо той підлеглий має свою точку зору, то більшість керівників того не люблять. Ну, ніхто з керівників не любить, коли підлеглий має свою точку зору. От з цих два роки, ну, от весь цей час до місцевих виборів, ну, я знаю, що час від часу на мітингах, ну, ти дуже активна така людина в громадському плані. Небайдужа. Небайдужа, так. І ти завжди був там, де вважав за потрібне бути. Знаю, збоку твоя коляска, ти на колясці біля сцени. Коли давали можливість виїхати на сцену, а коли й не давали? Коли не давали, так. Ну, тут уже на погляд тих, хто це організовував, я завжди всім говорю, моє плече до ваших послуг, якщо ви боретеся за Україну, за наше майбутнє, за незалежність і кінець кінцем за моє життя теж. Тому що ради чого це все робиться? Щоб кожен міг жити так, як він хоче. Українець в Україні, на нашій богоданій землі, з створенням всіх можливостей життя. От, тому мене іноді так і трошечки неприємно, коли люди от ту грань, для чого влада створена і людей, от не хочуть зрозуміти. Влада створена тільки для того, щоб створювати умови для життя, як ти хочеш жити. Хочеш вбивати – нема проблеми, хочеш грабувати – нема проблеми, але влада має забезпечити проблема ізоляцію є. Тої людини. Проблема є, що вона краще не вбивати та, і не грабувати. І не грабувати. А хочеш бути освіченим, хочеш мати престижну освіту, хорошу роботу, і мають бути створюватися умови. У нас на сьогоднішній день суспільство утриманців. У них влада для того, щоб вона їм щось дала. Гроші, зарплати, пенсії, роботи, здоров'я, все. От
тут моя незгода. Я весь час підтримую всіх, хто бореться за Україну. І буду підтримувати в незалежності від якихось там партійних приналежностей. Так. Саша, давай повернемося, вірніше не повернемося, а трошки зайдемо в екскурс твого життя, тому що всі тебе знають вже такий, як ти є. А от цікаво, які умови роблять людину такою, який ти є? Про дитинство, про юність все-таки не всі знають, яким було твоє життя до того, як тебе побачили на Майдані у візку. Ну, багато тернополян, особливо зараз такого середнього віку, мене ще пам'ятають, коли я вчив їх в теніс грати. Тобто я бігав, я грав в теніс, великий корти на Спартаку ми тоді відновили, пробували на стадіоні зберегти, пробували гідропарку відновити. Ну, це було складно. Тоді економічна ситуація була. От, чому став таким? Ну, ти льотчик, так? Наскільки я знаю, за професію. Освіта в мене вища військова і професія в мене, як в дипломі написано, командно-тактична, а спеціальність льотчик. Тобто, я за всім говорю, я навчений командувати. Може, через то я такий активний, що навчений. От. Но після того, як я дослідив свій родовід, коли я добрався до 1795 року в документах і знайшов, що в родині башти Теодора і забув, як то в восьмому коліні прабабця народився башта, і від якого вже я повністю прослідкував то все, от, то я зрозумів, що я просто самий звичайний український націоналіст. Тобто українець, навіть прізвище башта. То ну, все-таки... башта, я всім так розказую. Ну, це щось, що високо над іншими, все-таки башта. І воно зберігає ту всю. Стіна сама по собі не буде стояти, якщо вона не буде примикати до башти. Башта, оце от, ото, якщо по-військовому, це щось стоїть на кутах і тримає опір того всього. Тобто гени прийшли через століття. Войовничі. Войовничі, так. Воювати десь, боротися, десь щось захищати, добиватися правди. Так. А після не того... мовчати, коли інші мовчать. Mm-hmm. Навіть. Так. Навіть. Бо якби була можливість розказати про взагалі про родовід баштів, ви б жахнулися. Скільки знищено німцями, скільки знищено совітами баштів. Ну, корені десь сягають. Це не Тернопільщина, наскільки я вже десь дивилася, знаю. Я безпосередньо народився в Стрию. В Стрию мої тікали після війни одразу з Дашави. Тому що Криївка була в нашій хаті і її накрили. А в Дашаву дідусь приїхав дуже-дуже маленьким в 1897 році з села Збор. Є таке село Збора. Воно так через ліс, так між Франківською і Львівською областями, біля Калуш. І коли я подивився, є село Старий Гринів на околиці Калуша. І рядом на околиці Калиша є село Збора. І чому я так зачепив? Коли я знайшов документи в польських архівах, переписки калужського старости з польським урядом, в якому він забороняє і радить не дозволяти реєструвати молодіжну громаду Калуша і серед фамілій Бандера, Башта і всіх решта, яких отак просто внести, якщо в Google в пошук, ти бачиш, що це ну, всі від командуючого УПА до... Ну, я зрозумів, що і ті башти, от, яких нищили, вони одногодки були зі Степаном Бандером. Ну так, 2-3 роки вліво-вправо, але... Це ще дідусь, так, твій? Так, це брати дідуся. Брати дідуся. Так. От, і з тих пір я от думаю... Не дурно, розумієте, людина, вона є така, як генетично в неї закладено. Так, якийсь побут може сформувати, він формує її свідомість в якійсь мірі. Але якщо гени там, то вони... Гени – річ велика. Вони пропруться, вони пролізуть, так як от деревце, да, з асфальту, от пролізе і все. От зруйнує те, що здавалося, ну як можна зруйнувати бетонне покриття? Якщо воно там живе, якщо воно було, так, напевно, і я. Тому що радянська система все-таки... Я військовий льотчик, я навчений системою радянською ідеологічно захищати її, відстоювати. А я все-таки десь от ті гени
перебороли це все. Ну, за радянської влади ти не дозволяв собі нічого такого. От я тоді, в принципі, це подумати було навіть неможливо, хтось щось міг бути з чимось незгідним. Ларис, ну знаєш, перше, в школі, якщо я не сидів за першою партою лицем до класу, то урок зривався. Тому я сидів, як правило, от три ряда в школі, да, було от середній ряд, то ти сидів в середньому ряді на першій парті? Ні, то чи прямо перед вчителькою? Зліва або справа. Так, там де вчительський стіл, то ти перед вчителем. От, ну так було. І оцінки... Це гіперактивна дитина, як би тепер сказали. Напевно, так. От. І оцінки в мене було так, або 5, або кол. Навіть двійки не ставили. Але за кол, певно, скоріше всього за поведінку. Тільки, наука для мене ніколи не була якоюсь проблемою. Ні гуманітарна, ні технічна. Мені подобаються всі науки. Від гуманітарних до технічних. І... Ну і як ти закінчив школу? З яким атестатом? Була тільки одна трійка за російську мову. О, так то ж гене. Тоді я вже був націоналістом. От. І решта всі були чотирки-п'ятьорки. От, школу я закінчив в Оренбурзі, бо якби я закінчив її в Рівному, де я так якийсь період вчився, то я би, напевно, отримав тільки довідку про закінчення, а не атестат, от, і за поведінки. То що, батьки, батьки переїхали в Оренбург? Ні, то з батьками дуже складна ситуація. Якщо ти знаєш, то... Я знаю, що там якась історія була, драма в житті, що десь ти свою матір знайшов через скільки там роки. Так, якось так сталося. Ну, я її знайшов в 12-му, здається, році, і, як не дивно, зв'язок знову перервався. Тобто, для мене це не можу. Тобто, я виріс таким от, татові було не до мене, грубо сказано, ну, чоловіку, ну, там, їсти може щось дати. І тому татова сестра Ярослава Башта, вона закінчила Львівський нафтогазу, і вона попала по розпреділенню туди, під Оренбург. І вона мене з інтернату в Рівному забрала, ще маленьким. Я там якийсь час вчився в Оренбурзі, потім тато вернувся в Рівне. От. Ну, в Рівному у мене класний керівник була викладач російської мови, комуністка. І вона разом з Брежнєвим, це зараз люди вже не пам'ятають, вона разом з Брежнєвим була на малій землі. Десь мала там. Земля, Целіна і ще щось там третє. Менше з тим. І вона разом з ним воювала десь там, коротше, це був... От. То я собі уявляю, як вона була фанатка, мабуть. Так, так. І в 9 класі, після 9 класу, я, щоб поступити в училище, то я б приїхав в Оренбург, в той же самий клас, де я колись вчився, там мене пам'ятали, закінчив там школу і тоді вже от поступав в військове вчилище, щоб стати льотчиком. От. Ну, якби, наприклад, на ті часи засоби комунікації були такі, як сьогодні, інтернет, дозволи і все-все, ніколи я би не став не то, що офіцером, я би в армії, напевно, би попав би в якісь такі самі-самі. Коли я знайшов в СБУ вже, але ці справи на баштів після 40-х років, Смершевських. Коли ти це знайшов? Ну, от, цього... Вже як Україна стала незалежною? Там, один 10-й рік. Родоводом я займався давно, але мені ніхто нічого не казав. І тільки коли от була можливість вже попадати в архів, от я поїхав спеціально в Франківський архів, бо там все було, от відкривав ці справи, СМЕРШ, 44-45 рік, як совіти прийшли, я просто жахався. Там ж читати можна, там дописи. Кому я служив, так? Блін, так. Ну це, от, і, ну, це така, перелом такий був конкретної свідомості взагалі. От та чуйка, про яку ви зараз говорите там, чи людям, що у вас мусить бути чуйка. От розмовляєш з людиною, ти дивишся її в очі, і в тебе, а чуйка говорить, вір йому. А іноді каже, та ні, він то. От у людини має бути така чуйка. Вона має бути генетично, освітньо, життєвим досвідом сформована. Такі, знаєш, от. І чим більше ти от маєш оцей от досвід життєвий, освіти, світогляд твій. Генетичний твій набір. От тим чуйка твоя, от вона в тебе мусить бути. Якщо нема чуйки, все, ти... Ну, не то, що не людина, ну,
Ну, ти будеш дуже багато помилок робити. І... наступати на ті самі граблі і бити, які будуть тебе бити по лобі. Ну, що ми, в принципі, спостерігаємо 25 років нашої незалежності. Тому тут... то що, всі українці, мабуть, без чуйки цієї, не вибирають тих, кого треба? Крамола. Українців дуже мало. Дуже мало. Українці винищені. Я коли подивився, родовід башти мав продовжуватися 13 особами. 13-ми. Із них тільки троє продовжили. І тільки один фамілію залишив. Розумієш? А це та от, як любили комуністи казати, ячейка, та от, яка формувала українськість. Башти там, інші в других селах. Бо я приїжджаю в село Збора, то там куча баштів. Я там шукаю, я вже дві гілочки звів докупи, три гілочки маю. Ну, відчуваю, так не може бути, що ні, тут в селі однофамільці. Ні, так не могло бути. Мусили бути якісь все-таки родинні зв'язки. Так, так. І от коли я доходжу до того, то шукаю, ну, це дуже цікаво, звичайно, дуже складно. Саша, а от твоє життя, скажімо, до травми. Після, до і так. Змінився, як, ну... чи взагалі зміниться? Багато людей питається, чому, як, а не зламався, а дружина не кинула. Все залежить від тебе. І знов-таки від того набору тих генів. Як ти дивишся на життя? Легше всього людині, скажімо так... Ну, це треба якось навчитися з цим, звикнути, змиритися з цим, напевно. Значить, я не мирець. Не вмію миритися з тим, що тебе може зламати. Ну, твоє щастя. Ну, або сприйняти, або не сприйняти зміни. Звичайно, такі. Період був дуже складний. Це може зараз я такий сміливий, такий сижу. От. А тоді, звичайно, перше, це неусвідомлення, що ти не будеш ходити. Друге, а надія все-таки була, що може все-таки буду ходити. Ні, ну звичайно, якщо лікар тобі в лікарні каже, що да, будеш ходити, а потім собі вже заднім числом розумний думав, ну якби лікар сказав, що ти не будеш ходити, звичайно, він тобі давав надію. От. Єдине, що знов-таки та чуйка казала, що не так все просто. Ну, не може а так. Не пробував десь звертатися, якщо мав би можливість чи не мав, не знаю, за кордон, можливо, кажуть. Значить, був в Америці. І бачився з Крістофом Рівом. Це супермен, саме перший той такий, який впав з коня і зламав шийні позвонки. Грошей отак от. Операцію могли б організувати навіть на Марсі, якби був ефект. Спинний мозок, виявляється, субстанція, яка не вивчена людьми взагалі майже. Ну, то біохімічні процеси, нейрони, аксони, знаєш, таке все загальне, таке, от, як в політиці, траля-траля, вода-вода. А толком ніхто не може знати, от, як воно. От на сьогоднішній день розрив спинного мозку ніхто не може... Ага, був розрив спинного мозку. Ні, а ми навіть сказали, що немає, що тільки був забій. Тільки забій? Та навіть от так звані пункції роблять людям. І це є небезпечно, до речі. От, помилку якусь невеличку. Все, і людина може залишитися. Да, там тобі не б'ють, не стукають, а я з висоти з парашутом впав. Звичайно, там був сильніший удар. А то от пункція, там щось десь доторкнувся і вже все, які наслідки. Тому тут характер. Характер військовий, напевно, все-таки. Потім, знаєш, легше всього здатися, а кому від того буде гірше? Тут, напевно, більше всього це зіграло молода дружина і маленький син. І я здався. Кому буде гірше? В той час Кравчуку, Кучмі, а потім там всім рештам? Ні. Там ще комусь, там в обласній там, чи в міській? Ні. Їм буде більше всього. І друзям, які мене знали і сказали, зламався. От. Були моменти, коли там пару чоловік такі приходили, здалека приїжджали, там знали з пляшкою. Я просто виганяв. Пина зле і горе, чи що? Ну, принцип такий, так. Чомусь вважається, що оце вирішення проблем. Ти ніколи не заливав проблем? Ніколи. В армії, коли ще курсантом був, а це 84-85 рік, це коли алкоголь якраз доходив до... Це ж корисно, і почали вже навіть в школах на випускних в Росії казали, ну так, тільки під столом, щоб ніхто не бачив. Уявляєш? А це вже потім, в 86-му, тверезість, норма життя, боротьба з тим всім. А до того часу, то відповідно, я знаю, що це таке. Тому я можу казати, це не моє, і я його викинув раз назавжди. А чому ти знаєш? Звідки ти знаєш, якщо це не твоє?
Попробував. А, один раз попробував, не сказав. Ну, звичайно, якби сказати, я в школі не курив, в ті роки, там, чи, напевно, би люди сказали, бреши. От. І не то, що там, щоб знати, яке то зло, треба його попробувати. Ні, просто... Ну, значить, гени добрі. Слава Богу. Значить, добрі не сприйняли ні того, ні іншого. Це не моє. Це не моє. Наприклад, от ти бачиш, мене на ровері я їжджу, так? Приїжджаю додому, іноді грязний, після дощу, там через ліс проїдеш такий, вибачте, соплі з носу, пот, грязь, сморід від тебе стоїть. А ти щасливий приїжджаєш. Ти зміг, ти помився, ти вже чистий, не смердиш. А всередині гени, ух. Я зміг. І кортикостероїди, ух. І не такі, що там вколов там, чи внюхав, а ті, що виробляються від нагрузки. От, іноді кажуть, ти так молодо виглядиш, тобі 54, а ти такий. Я фізично працюю, дуже багато працюю. Як в спортивному плані, тобто тренувальні, так і в фізичному просто. От. Так, я, до речі, багато фізично працюєш, буквально кілька днів тому біля нашої телерадіокомпанії, ти з власної ініціативи. Ми зараз поговоримо, встановив пандус, і пандус це, скажімо, не ти власну руч встановляв, підрізав дерева, почистив дуже гарно наші туїці великі. І я знаю, що це не тільки біля нашої, десь буквально восени це було, коли мене сюжет робили, десь біля театру, там, типу, всюди. По всьому місту. І по-різному люди це сприймали. Одні кажуть, та воно йому треба, а другі кажуть, та воно йому саме більше треба, другі кажуть, то хоче попіаритися. Тобто, власне, що це було? Що тобою спонукало це робити? Просто чимось себе зайняти? Чи... Ні, все значно простіше і чесніше скажу. Хай люди знають. Так, це піар. Але будь-яка дія будь-якої людини – це є піар. Ти щось робиш, ти показуєш, що ти це робиш. Просто чомусь слово піар, public relation, у нас дорівнює до якомусь такому чомусь ганебному. А чому ні? Я цього не розумію. Значить, знаючи, чого я хочу в житті, а я хочу, щоб життя моє, моєї родини, оточуючих, і навіть пафосно сказати, України було іншим, значить, треба мати важелі впливу. Важелі впливу ти можеш мати тільки тоді, коли ти представляєш людей. А людей представляють на сьогоднішній день депутати. Значить, що, щоб їм стати, треба щось зробити. Люди принаймні мені хотіло, щоб за бігборд людини, яку ти не знаєш, але гарно оформлений і щось написано, і люди за це обирають, це ідіотизм. Це для мене це незрозуміло. Знаючи, що, по-перше, я на це не піду, і друге, мене просто грошей на це не буде, я прийняв таке рішення. Я буду робити справу, якщо вона сподобається, люди підтримують. Зараз ніби, чи ти вже готуєшся до якихось наступних виборів, що знову почав дерева підрізати? В принципі, навіть хтось за пандус вже сказав, що значить скоро вибори. Та ні, вибори пройшли, я лишусь, я все рівно буду доглядати, все рівно буду щось робити. Місія. Кожна людина має певну місію від Бога на землі. От він йому дає от щось. І от іди виконуй. А ти взагалі віруюча людина? Віруюча. Тільки ото, що нам підсовують як релігію, я поки не сприймаю. От, дуже тяжко в якому відношенні. От якби, от коли занесли ножа або сокиру і хотіли вбити дитину, і от я завжди говорю, Боже, зроби так, щоб він закам'янів, але щоб очі працювали, щоб всі приходили і дивилися на це, що от зло має бути покараним. Поки на сьогодні таких прикладів немає, тому тут це складне питання, релігія, краще про політику. Значить, в політиці я вирішив для себе, я максималіст. Тому остання ціль – це буде президент держави. Наскільки? Якщо амбіції, так мають бути амбіції. Остатнє – це президент держави, потім перед тим голова обласної ради при усуненні адміністрації. Голова обласної ради має бути один. Ніяких адміністрацій більше не має бути. Менше з тим. І покерувати симфонічним оркестром. Саме складне – покерувати я вже виконав.
я вже нашим симфонічним оркестром мав можливість диригувати. От. І лишилося дві оці от завдання. Вони не є складними. Ну, зовсім мало. Ну, треба бути... ну чого ж, депутат обласної ради ти вже є. Ну, це перехідний період. От. А, до речі, як тобі? Ти скільки вже депутатствуєш? Три місяці. Так. Ну, і як враження? Цікаво. Ти від свободи? Висували тебе свободи, так? Єдиний, як говорив всім, єдиний, хто не побоявся мене презентувати людям, це свободівці. От. Решта всі побоялися... Дивно, що радикальна партія тебе не взяла під своє крило. Ну, хай не ображаються, розмови були, але я націоналіст. Лідер не підійшов тобі? Чи ж якісь інші були мотиви? Ні, я націоналіст. Угу. У радикалів нема націоналізму. Угу. Зумієте, от мій такий... Тобто Україна для українців – це твоє гасло? Так. І побудувати Україну без українського націоналізму неможливо. Всі держави європейські, вони пройшли через період свого націоналізму, вони просто тепер трошечки це так, як сказати, не соромляться, а якось так не афішують тихенько. Але німці вбивали інших, щоб була Германія. Французи теж саме робили, щоб була Франція. З англійцями що вони виробляли? І англійці, відповідно, з іншими що виробляли? Щоб були їхні країни. Країна може бути тільки, ну, Німеччина називається чому? Тому що там німці живуть. В Україні живуть українці і мають бути. Населення, народ України. Ну, ніколи не задавав себе питанням, чому багато президентів, коли звертаються, не кажуть, скажімо, дорогі українці, кажуть, народ України. Не коробило тебе це речі? Да, у мене є декілька градацій. Принизлива для інших людей, яких я називаю населенням, іменно населенням. І так, якщо розвити, то населення території держави України. От. Народ – це так, сказати, ну, десь на мітингу, народ, давайте. От. Нація – це з повагою, це моє. От. Я ніколи не носив вишиванок. От коли почали кричати, що, да, мене не було, почали кричати, о, там вишиватники, там понадягають вишиванки, і це от, я зрозумів, ой, стоп, а оце теж моє. У мене сьогодні гарна новенька гарна, вишиванка. До речі, вишиванка. Дякуючи Ірі Гетьман, моя знайома, теж дівчинка на візку. От. Дякую їй. А от, до речі, ти сказав, дівчина на візку, а якось у Тернополі гуртуються люди на візках? Бо я знаю, що ну, в нашій державі не такі умови, щоб якось легше було жити таким людям, от як ти. Кожен сам за себе. Ну, якось... в зв'язку, ну, я все-таки активний був завжди. Відповідно, і був період активності в якомусь інвалідному русі. І коли я то все прослідив, пройшов, побачив, що такі самі течії, як і в політиці. Як тільки лайно, так воно плаває зверху. От. Відповідно, бачачи, що інвалідів загнали в жебраки, в саму низинний рівень життя, і звідти там якимись посулами про якісь пільги щось там обіцяють, щось там це от об'єднати неможливо. Інтересів спільних можна знайти з одним, з другим, з третім. От. А об'єднати це буде або фарисейство, до речі, чим займається дуже багато інвалідних організацій, от. Або якесь переслідування якихось своїх тільки особистих інтересів. Тому тут я трошечки відійшов давно від інвалідного руху. З гаслом, знов-таки, краще бути кращим серед здоровим, ніж кращим серед інвалідів. От. Але підтримую всіх, хто хоче своє життя змінити. Я можу прийти раз до людини і допомогти їй порадою, чи матеріально, чи якось. А коли я бачу, що вона цього не хоче сама робити, вона тільки хоче, щоб я для неї щось зробив, я перестаю. Перше, я не зможу всім постійно допомагати. От, все рівно хтось потім знайдеться, скаже, що от так. А розпилятися, ну, теж. Раді піару не хочу, а просто по-людськи говорю, що якщо ти сам не хочеш, я до тебе більше не прийду. Я з радістю тебе зустріну на візку в центрі міста, і ми з тобою щось зробимо, ніж ти будеш там. Принеси мені, там, а мені тяжко жити.
Тобто люблю таких активних. От, ну, в більшості, чомусь так у нас в Тернополі, дівчата мені попадаються. До речі, я теж бабник в якійсь мірі. Знаєш, який я був офіцер? Льотчик в військовій формі. А дружина твоя де як познайомилася, до речі? На тенісі. Ага. Я вчив дітей грати в теніс. І одна жіночка підійшла, каже, а от ви старших берете? Я кажу, ну як старших? Каже, ну там 18 років дитині. Я кажу, ну та хай приходить. І, в принципі, не обов'язково, щоб вона зразу там мріяла про якісь олімпійські лаври, а просто найфізична. От. І прийшла така маленька, худенька, така, бігає з тою ракеткою. Ракетка тяжка, там. Так і одружились. Ну, я такий бабнік, льотчик, красень. І тут така маленька, непоказна, ніби, як ти сказав. Ні, вона... До речі, дуже симпатична. Так, так, ні, вона... Просто вона була дуже така... То якщо... Десь там недавно я знайшов весільну фотографію, 90-й рік, 1 вересня. Вона така маленька, рядом стоїть, я теж сам. Чому одружився? Ну, то, так для жарти розказую всім, що... Я одружився 30 років, буквально. А їй було скільки? 21. Mm-hmm. Так, хитрий теж тут. Значить, була домовленість там в Рівному з однокласниками, ну, то в школі ж перше кохання, де там ще буває. От. І якщо вона не вийде заміж, і я не одружуся, то в 30 років... То в тебе таке було, так? Да. От. І хто типу, не виконує, то ящик шампанського виставляє. От. І якось я приїхав на зустріч однокласників в Рівне. Так подивився. Боже, я такий молодий, гарний, а вони такі всі якісь такі, ну, я не знаю. Ну, і щось так... Ну, і ця твоя дівчина ще не була одружена? Тоже не так. Ще та, не була. Та. Чекала, мабуть? Ящика шампанського. Ну, тяжко не любити. Ти скромності бачу. Скромність – перший шлях в небуття, до речі. Щоб люди знали, тому що... Ну, давай, ближче до цієї історії, до шампанського. Як було далі? Ну і бачу, думаю, блін, ну як так? Ну, ну хай Наташа не обіжається, моя однокласниця. Ну, я так... Тобто розподобалась? Так, да, чуть-чуть. Наташка, я тебе люблю все рівно. От, і... А на той час вже Ірина була в твоєму житті чи ще ні? Вона вже на секцію спортивної. Ага, ну так тенісу, зрозуміло, чому вона вже ходила щоденно. Щоденно, да. Іра тут, Наташа там, Іра тут, Наташа там. Наташа однокласниця, а Іра молоденька, гарненька і слухає тренера, відкривши так, очі. Так. А що тренеру треба чи вчителю? Що чоловікові треба? Треба, так. Відкриті очі і бажання слухати. Все, його душа... От. І я тепер навіть не знаю, хто з нас був хитріший, Іра чи я. А Іра зараз, Наташа зараз вийшла заміж чи? Так. Вийшла заміж? Так, так. І, ну, тобто шампанське, так зрозуміло, виставляв ти? Так. Да. Ну, випили ми в мене його на весіллі. Оце було єдине весілля, напевно, в мами, ну, воно одне було. Вона була на весіллі, Наташа? Ні, не було. На моєму весіллі не було випито жодної пляшки горілки. Тільки шампанське? Тільки був то ящик шампанського. А то що, бо тоді Горбачовські часи, чи що? Ні, це 90-й рік, ні. Просто, ні, я не пив алкоголь. Ага, ну, просто... так ти не пив, можливо, гості хотіли б? А я сказав, якщо я не буду пити, то якого милого ви будете пити. Тобто, тут я авторитарний, так. Да, це ще одна моя риса, авторитарізм. І що, там не бігали за ріг магазину, там пляшки не носили, не наливали? Знаєш, скільки було чоловік на весіллі? Скільки? 12. А, ну, тобто це вечеринка така була невеличка, то, самі найближчі та. Люди. По-перше, складні часи були. 90-й рік, це, хто не знає, то так. От, раз. А по-друге, навіть якби було це зараз, було б так само. Почекай, це ти одружився в 90-му, а в 92-му сталося з тобою ця біда. Так, два так. роки ти, і син був маленький, так? Так, зовсім. Одружився в 90-му, 1 вересня, в грудні 91-го народився Олександр, Саша, і в серпні 24-го, 92-го я розбився. Сашки було півроку. 24 вересня. Серпня. Все. Це на День Незалежності? День Незалежності, так. Я тоді якраз... А що сталося? Як тут? Це будував що... хату в Кутківцях. Ага. Там у нас був, як казали, пляц. Іриної дідусі маєток. Величезний досить, до речі. Сад, хата. Більше пів гектара землі. І я там чистив то все і будував хату.
А я, ну, не трудоголік, просто мені все рівно, що люди будуть думати, якщо я хочу працювати, це не гріх. Але так, та от, ну чого в свята працювати. А я якраз отримав, з Росії прислали новий параплан, нову модель, яку я заказав, вони пошили, і я поїхав випробувати. І ну, просто ну, не скажу, що то помилка там моя чи природа помилка. Параплан почав підніматися, я почав відповідно керувати, десь турбуленція повітря трошечки за критичний кут його закинула, він склався, я почав падати. Якби висота була чуть більше, або я був над горою. Угу. Це в Бережанах там така гора для тренувань. Якби я був далі від гори, то я би знову він відкрився би, я би приземлився, тільки перелякався би. А так я був над горою і почав падати. Він вже почав відкриватися, але ще була швидкість дуже висока. Я так сильно вдарився ногами. І... Сталося те, що сталося. Ну, коли я говорю про місію кожного, що я не договорив, от коли Бог давав кожному свою місію, він десь зі мною трошки переборщив. В нього там чи щось відкрилося і більше мені вилилося там, чи насипалося. От. Ну, кажуть, нікому не дають більше, ніж може витримати. Ну, от. І чому я так думаю? Чи ти витривалий? Раз ой, багато витримуєш. Ой, там. Іноді, ну, не кажу, що такий мазохізм, але такий, знаєш, от хочеться так себе нагрузити. От. Ну, це спортивно, напевно, все-таки, знаєш, щоб ну, це все витримати. Одно, ти добудував хату, там тебе ж, ну, дуже гарне, скільки ми колись передачу, пам'ятаю, робили, там тебе прям такі, ну, це все хто придумував, ті ландшафти, це все, це ну, ти? Разом з Ірою. З Ірою так, разом. Так. Ну, по мені, по військовому, це отут прямо, тут перпендикулярно, тут пострижено, тут все рівне, а Іра... По-жіночому. Так, да. І воно такі симбіози виходить. Я посадив, щось роблю своє, вона поруч своє, і воно так якось... все спонтанно. Знаєш, бо це робилося в процесі життя. Це не так, а от давайте збудуємо, ми тут живемо, а там збудуємо, і там, а потім колись під ключ тоді прийдемо і там будемо жити. Це все поступово. Так, так, так. Приємніше. Ну, це еволюція. Чи своїми руками. Так. Бо коли приходять, а хто робив, хто, скільки заплатили? То ніхто не робив, ніхто не платив. Рослинки старалися купляти поменше, бо дешевше виходить. От. Потім ти її посадив, це твоє. Хотів сказати, дитина, це твоє. Ти, от, ти його вирощуєш, там, підстригаєш трошечки, десь там щось там, думаєш про нього, плачеш, коли воно засихає ні з того, ні з цього. От, а що в тебе собаки є там? Знає? Тварини різні? Це зоопарки. Зоопарки. Ну, ти, знаєш, от, все, все би мав би. І кролики у нас були, і шиншили. У нас люди, друзі, якщо хтось кудись виїжджає, там, ну всяке зараз буває, то всі то тварини пробують, да. Ну, от. Ну, холіра, завелася ласка, перегризла шиншил. Ну, там ліс. Але я чула, що коли ласка заводиться, це добре, вона оберігає, якби... Ну, нас то вона оберігає, але тих курочок... Але шиншил поїє. Да, потім курочок, такі в мене курки такі були, маленькі кохінкіни називаються, такі декоративні. Так вона всіх всіх, так. І до попугаїв потім добралася. Зараз тільки один попугай лишився, то вже з вулиці всіх позабирали. Що не роби, ну вона така маленька, вона теж гарна. Стоїш так, вона підходить, ну не кажеш, там з рук їсть, але от... А ви молока їй налити? Та наливаєш, вона підходить їсть, але холіра потім, ну як її привчити? Та, і тому тут... А собаки її не чують, не гавкають? О! Чи такі собаки, що не... Ні, ну по-перше, вони її не догонять, вона там юрки все, ну постоїть, погавкає. На сьогоднішній день у нас є два єширські тер'єра, таких справжніх, не тих таких, знаєш, що на руках таких, а таких вівчароподібних. От. Кіт, кішка, верніше, Ева, Іра знайшла, буквально з піпетки вигодовували. Ну, вона, до речі, у них главарь того собачої стада, та? От. Цей попугай і... Ну, риби. Риби ще, так. Да. Решта все так складно.
криси, саме більше подобається криса, не повіриш. Тобі подобається криса? Старілки зі мною їли. Як, то ви всі плечі, дикі, що ці, плечі, чи це декоративні? Ну, вони декоративні вважаються, ну, це ті так звані наукові. Те, що от вивели та, для це дослідів. Катастрофа. Ти собі не уявляєш. Я літав в літаку, коли ще спортом займався, на плечі сиділо, от як в кіно показують іноді, да? Криша сидить на плечі. От у мене так само була Матільда. От. Я тільки хотіла запитати тебе, бо кажуть, характеризує людину навіть таке, психологи на цьому розуміються, до кого більше душа тяже, якого більше, каже, любиш собак чи котів, а тут криси, щурі. Ну, моє нема. Живність любиш всяку. Так. І що, і сиділа, сидів щур на плечі, і що він робив? Ти летів, а він? От сидів. Сидів, кайфував. Десиш, поїсить цей. Та... Не кусав? Ні. Та, то, ну, це така віддушина була, тому що на тренуваннях, на зборах спортивних. Нема такого почуття, такої гидливості, все-таки це таке щось. Та як такі, які там? Це твоє. Це. Ні, ну так, да, воно дико звучить, коли люди такі розказують на перший погляд. Ну, це тварина. Вона чистіше за нас, до речі. Ну, в плані от, ну, фізіології, гігієни такої. Ну, це. Ну, словами так не передаш. Це треба просто попробувати. От, ну, звичайно, це не були такі там жорсткі, такі, знаєш, тими хвостами. А то, ну, такі він. В мене... А де ти це взяв таке чудо? Ну, раніше продавалося. Ага, вони зараз в магазині купили? Так, так. Угу. От, і в мене був такий сріблястий. Перший був маняк, Мончик, а потім була Матільда. Все чудово. І зараз би були б, 100% були б, один недолік. 2 роки живуть. Потім, як помирають, ти собі не ляш, яке це, ну, горе. Я здоровий дядько, я просто ридав, коли Мончик помер. Ну, він помер десь захворів чимось, знаєш, видно було, що якісь такі соплі в носі. От, ну, щось йому там десь і це. То... Щуряча чума, напевно, була. Ну, та яка не була би. Просто, ну, от... Ну, дивно, так. Да. Здоров... Сентиментальна людина. Дуже. Я дивуюся, знаєш, ну... От... От зараз знайшов українські пісні, такі, які не почуєш по цьому, по радіо, по нашому, скільки б'юся, кажу, та крутіть наші українські пісні, о, не формат. Ну, я з цим ще поборюся, але Замітіль, Зінкевич, бляха, сижу, дядько, здорові сльози течуть. Розумієш? Та, от то, що я тобі розказував, повівітряна в країну. Це наше українське. От якщо тебе туди дістало в душі, і воно обов'язково ти мусиш емоцію якусь видати. А емоція людини – це хочеш, не хочеш, сльози. Значить, ти українець, якщо тебе пісня зачіпає, заживе. Люди дуже багато не знають моєї попередньої, так званої політичної боротьби. Я все-таки був все рівно, знаєш, от це зараз Фейсбук воює, да? А раніше Mail.ru такий самий був той мій мір, до речі, там забанений вже. От, то я там вже тоді несвідомо, але я от писав, кажу, якщо ця пісня не викликає в тебе емоцій, значить ти не в тій країні живеш. От. І от такі пісні... На жаль, зараз таких немає. От сьогодні, звичайно, від Фіри, от є наша гурт Фіра, вітання, то серце плакало. Ой, це справді серце плакало від цієї пісні. Ми зробили кліп навіть на нашому телебаченні. Ти розумієш, от, а сьогодні якраз 2 роки. От, до речі, дивись, сьогодні якраз 2 роки. І що? Серце не плаче від того? Від того, що сталося через 2 роки. Моє плаче. І за того, що... Ми стояли на Майдані, ми на щось сподівалися, так, вкотре. Так. І що? І ніщо. І ніщо. Подивись, сьогодні написав в Фейсбуці 18.02.14, 18.02.15, 18.02.16. Ніхто не покараний, ніщо не змінилося. Українці далі грабують. Вбиваю. І нема, ну, на то ради. Ну, мусить насилі бути якийсь вихід. Ну, скільки це ще може бути? І от тут саме головне – засоби інформації, про які я так б'юся. Хтось мусить формувати оце україно-світоглядний, ну, от той формат.
Дивись, ти зараз депутат, так? Депутат обласної ради. Ти можеш щось все-таки зробити навіть в тих умовах, які є, тому що я знаю, які там конгломерат, як там можна, що зробити, що не можна зробити. От, твоє відчуття, твоє враження, взагалі ти вже там тусуєшся, якщо так можна так не зовсім формуватися. На сьогоднішній день затикають рот безпосередньо депутату обласної ради Башта, просто нагло, цинічно затикають рот. Користуючись тим, що все-таки до мене страшно комусь підійти, я можу і кричу навіть іноді в залі, бо це неправильно. Якесь вирішення проблеми, а давайте обговоримо за 10 хвилин. І все. Послухайте, поки останній депутат не висловиться і не стане більше бажаючого щось сказати, не може бути припинене обговорення. А от, якщо кожен почне. Для того депутати обираються. Тим більше обласна рада – це не якась там господарка. Це якраз іменно політичний орган. І от моє, наприклад, головне завдання на сьогодні – це перше на всеукраїнському рівні ініціювати прибирання всіх адміністрацій. Не може бути адміністрацій паралельно з головами обласних рад. Ну, це передбачено в реформі, так званій, яка би мала, там, не знаю, з якого там року почати діяти. От, всі говорять про реформи, а адміністрації не прибирають. На сьогоднішній день адміністрація, обласна адміністрація, нехтує, зневажає весь депутатський корпус, навіть тих, яких вона сюди і привела. Чому? Помінявся голова департаменту. Депутатів обласної ради навіть про це не проінформували, навіть не поставили до відома, навіть не спиталися, а вам же з ним працювати. Департамент виконує завдання депутатів обласної ради. А нас навіть, взагалі навіть не спиталися. От, тому тут моє завдання перше – це зробити так, щоб в області навіть голову обирали не депутати між собою, а люди обирали. Люди. Голова обласної ради має бути... Так, якщо депутати будуть обирати, оберуть від більшості, як завжди. Так. От, голову обирає люди області, депутатів собі обирають, вони формують виконавчі всі структури, всіх начальників департаментів визивають, знайомляться, підтримують, не підтримують, знімають, назначають нових. Бо так не може бути, що ти маєш щось виконувати, а той начальник департаменту, який буде потім виконувати ці всі роботи, ти не можеш на нього повпливати взагалі. Тому тут... це дуже складно. Так, дві гілки влади, і якось воно не зовсім... Це неправильно. Да, от знову-таки в Фейсбуці, якщо почитати, я там написав статтю «Депресія». Це депресія. На сьогоднішній день, от відверто скажу, депутати обласної ради ніхто. Що там, сіли там, десь там поговорили про якісь аптеки, там, чи кар'єри роздали комусь. Хоча дивно, аптеки обсуждаємо призначити начальника всіх спіною рота, і тут раптом, а давайте пакетом віддамо 14 кар'єрів піщаних, пакетом, давайте пакетом проголосуємо. Що на тих кар'єрах робилося, скільки було шуму, скільки цього... пакетом повідомо. Вже давно все порішали, тільки проголосувати залишилось. І все, так. Розумієш, і ти нічого не можеш зробити. І як ти взагалі себе з твоєю натурою, з твоїм-то характером, з твоїм-то темпераментом, як ти там сидиш і це все витримуєш? Поки, якісь партійні обов'язки. Все-таки свобода мене висунула. Трошки тебе дисциплінувала. Всі наші проблеми в Україні, оці 25 років нашого цього шатання, все безвідповідальність. Оце першопричина. Алкоголізм там, таке. Першопричина безвідповідальність. Корупція, ти забув сказати. Ні. Корупція виникла через безвідповідальність. Якби був тоді покараний, потім покараний, то третій би вже щось би думав. А коли третій бачить, що його перші двоє поділилися і мають ще з того ще більше, то... До тебе не підходили, не пробували там, скажімо, договоритися, про щось домовитися, десь там щось пообіцяти? Скоріше всього, нема питань таких, які їм дуже треба. Тому, перше, не підійдуть, по-друге, не підійдуть, бо получать морду і знають це. По-третє,
Ну, я завжди говорю, знаєш, коли люди кажуть, ні, я не продамся, я там такий, такий. Я кажу, слухай, а ти от колись так от відкривав, тобі так раз, а там ж, о, долар, а скільки, мільйон, знаєш? Mm-hmm. Було в тебе таке в житті? Ні, не було. Ну, то не говори раніше часу. А в тебе? Було таке в житті? Ні, так... А якби було? Тому не говорю. Ну, думаю, сподіваюся, що розумові здібності все-таки будуть вищі, ніж матеріальне становище і матеріальні бажання. І, до речі, оцей от матеріалізм... Ні, можу би сказати, скоріше, можливо, переконання якісь певні, це навіть не розумові здібності, скажімо, поклик якісь душі, патріотизм був би вищий, ніж матеріальні бажання. Бо якщо б діяти розумом, то логічніше було б взяти мільйон. Ну, це дуже така складна тема, да. І я думаю... І, Саша, о, дивись, а скільки там от тих, що зараз сидять у Верховній Раді і в Кабміні, вони були всі на Майдані, але коли дійшло... Не були. Ну, але багато з них були. А як дійшло до... Якщо тільки на екскурсії, А коли доходило до мільйонів? До мільйонів. Бачиш, дивись, матеріалізм, він завжди перемагає і ідеологію, як правило. Шкурність, ну, знаєш, от своя шкірка завжди. І тому тут, от, хто зможе встояти, тут тому хвала і шана. Я сподіваюся, що я все-таки встою. Як би там не було. Я на себе, я поки що сподіваюся. Кричати, що ні, звичайно, я ніколи не буду. От, потім можна це зробити і гласно кінець кінцем. Або от як говорять, що от, а ви підтвердіть, що от людям там пропонують. От, може і такий спосіб сказати. Ну, я думаю, що, по-перше, до мене ніхто ніколи завжди не підійде з такими питаннями. Бо підходять теж ж не так просто. Знають, до кого можна підійти. Ну, так. А до кого підходь, не підходь, може тільки... На що нам тут башта, Боже, більше крику буде, ніж чогось. І все. Ну, так. От, тому тут... А... Дисципліна. По-перше, я військовий, я знаю, що це таке. Тож тобі важливо, що про тебе говорять люди і думають. Тобто ти зважаєш на людську думку, скажімо, осуд там чи навпаки, чи як тебе сприймають? Ну, так, щоб сказати. І не боїшся, коли тебе почнуть сприймати, скажімо, несерйозно? А мене весь час, напевно, будуть сприймати несерйозно. По-перше, люди не готові сприймати не таку людину. Ти під'їжджаєш на візку, людина вже тебе не сприймає. Ну, це в нашому суспільстві, так. Так, так. Вже не сприймає. Іноді кажуть, а от він там багато сміється, несерйозний. Грає вар'ята, в нас по-галицьки кажуть. Щось таке, так. Да. Перше, якщо я буду на візку, я вже упереджено сприймаюся, а якщо при цьому я ще буду якимось занудою, нецікавою, без посмішки, і буду ще й плакатися при цьому, ну, так умовно скажемо, ти другий раз мене ніколи в житті не захочеш побачити. Тобто ти граєш роль такого весельчака, безшабашної людини, які... Ну, ні, ну, в якійсь мірі граю роль весельчака, хто що сприймає під словом весельчак. Розказати анекдот – це одне, а там плюнути комусь стакан – це інше. От, безшабашний – ну, теж в якійсь мірі. Знаєш, безбашений. Безбашений. Мені іноді, да, часто в Фейсбуці пише, о, башту зірвало. Ну, зірвало, так зірвало. Люди, хто мене не знає особисто, вони, да, вони можуть мати якісь упередження, ставлення до мене. От. Так, як я, до речі, теж когось не знаю. От. Коли людину ближче пізнаєш і цікавіше, зразу хочеться побачити його світогляд. Оце саме головне в людині. Якщо ти зрозумів його світогляд, ти можеш сподіватися на якісь його поступки, на якісь його дії. У мене така навіть гра є, знаєш. От що можна від тої людини чекати? Раз на світогляд подивився, можна то чекати. А як ти можеш нас зразу дізнатися про світогляд людини? Пам'ятаєш про чуйку? Яка формується на основі твого життєвого досвіду, освіти. До речі, от відносно освіти. І не помиляєшся в людях? Чи було так, що помилявся? Не помиляюсь. Не помиляюсь. Значить, добре маєш. Чуйку. Інтуїцію. Якби хтось так от поцікавився, зайшов, там був такий сайт політично-гумористичний за часів Януковича, Дурдом Інуа. То я там великі блоги мав, правда, мене потім забанили.
Я собі уявляю, що ти на тому дурдомі виписував. До речі, от не сильно ви так собі думаєте, що я там щось поганий, матюки. Мене банять, як в більшості, не за матюки, не за, а просто як от такого опонента, якому важко. Треба закрити рот. Mm-hmm. Фейсбук, ваш акаунт забанений на 30 діб за фотографії оголеної натури. І стоїть червоно-чорний плакат. Бачите, де написано, що, ну, як за що, гола натура, написано, що життя жорстоке з тим, хто не може себе захистити. І от дуже часто блокують, наприклад, вбий собі москаля, розмовляй українською. І за це забанили? За призиви до міжнаціональної ворожнечі. Люди, вбий собі москаля, розмовляй українською. Ну, зайди, його зараз трошечки так не видно. Причому зверху ще стоїть текстура упівської листівочки. Українці, розмовляйте українською, не піддавайтеся. Ну, 49-го року в мене є фотографія. От. А знизу така картинка стоїть, балалайшник стоїть, перекреслений. І вбий собі москаля, розмовляй українською. Все. Політика дуже сильна. Тонка річ. Так. Ну, я, бачиш, я досить активно я протистояв кандидату в президенти Порошенко. Не секрет, я і зараз протистою. Я пам'ятаю. І зараз я людям говорю, а як ви будете тепер мені в очі дивитися? От як ви знайдете спосіб вибачитися переді мною і сказати, Саня, ти був правий, ми були неправі? Ніхто ж досі не підходить, а всі от... Всі... Вичікують. Чекай, що скажуть. Що скажуть? Ну, дай Бог. Вже якщо коли вже ти інший президент. Да. От тут. Саша, дуже цікавий ти співрозмовник. Я тобі дякую, що ти так сьогодні до нас прийшов, але я хочу так, я десь вичитала, що у тебе є формула, своя формула щастя. Це дуже філософське питання, багато людей досі не дали собі відповідь, що ж таке щастя і чи щасливі вони. А от мені дуже хотілося почути твою формулу. Ти добре копалася, що знайшла навіть це. Значить, ну, знов таки, це практичне. Щастя – це вміння балансувати на межі бажаного і можливого. Що толку бажати, Бог знає що, якщо ти його в житті все рівно ніколи не отримаєш? Наприклад, якщо я знаю, що я можу стати президентом держави українців, я знаю, що я можу стати, в мене є такий шанс, використаю я його, не використаю, це вже вторинне, то я цього добиваюся. От вона, межа. Отут от можеш, а тут бажаєш. І от пройтися по цій от, між можеш тобто і бажаєш. Очікування щастя, воно набагато щасливіше, ніж саме щастя тоді, бо ти вже станеш і що далі? Так. Ні, ну тоді... Ну так. Ну, Саша, уяви собі, що ти президент України. І що? Якою стане Україна, коли президентом буде? Олександр Башта. Олександр Башта. Українською. Знаєш, от на сьогоднішній день є дуже прості способи і необхідні заходи, які треба просто зробити миттєво. Незважаючи на то, скажуть, не скажуть, будуть завивати, не будуть завивати. Ну, саме перше, це українською, російською мовою України ти ніколи не збудуєш. Як би там не було, оце саме дешевий, до речі, спосіб. От. Дуже багато ворогів це розуміють. А дехто опонують і кажуть, що при чому вчепилися тої мови, краще б економіку піднімали, а мова то вже потім вторинне. Якщо буде добре жити, то заговорять українською. Я таки чула не раз. Матеріалізм. Так. Мені буде добре, тоді я буду. Говорити. Да. Так. А може і не зробіть буду. Мені добре, тоді я заговорю українською. Так, так, так. Оце саме страшне матеріалізм, який дістався з радянських часів. Тому що в ті часи було вбито все ідеологічне. Головна душа була людей вбита. І матеріалізм, він зараз просто заполонює людей. Особливо, коли ти бачиш, що ти можеш мати такий телевізор, таку машину. Ти можеш, а ти тільки можеш про те мріяти. І оця от злість, оця от ненависть до тих, хто це зробив собі. Звичайно, їх зразу звинувачують, що вони злодії, крадії. Це дуже розламує. Добре, ми відволіклися від головної теми. Головна тема президента Башти.
Україна українською, так, зрозуміло ще. Ну і, звісно, паралельно, в першу чергу, рівень життя самого українця, пересічного, як люблять казати. От зараз багато говорять, щось там обговорюється. Рівень життя, покажи і все. В тому році такий, в цьому році вище, щось іде допереду. Нижче. Я не захищаю Януковича, але при його президентстві пенсія інваліда в 1000 гривень складалася з $120. На сьогоднішній день при президенті Порошенкові і прем'єрі Яценюку пенсія інваліда складається, ну, хай там, 1200. Це гривень. Ну, це всього $40. Купівельна спроможність – це рівень життя. Над цим треба працювати. Що первинно, ідеологізм чи матеріалізм, вони обидва мають іти. І мають один другий підштовхувати всі вверх. Тому президент Башта в першу чергу буде думати про те, щоб Україна стала українською і почала говорити з цього. І щоб українцям жилося. Щоб рівень життя підвищувався обов'язково. Так, без цього. Ну що ж, пане на майбутній президент, я єдине хочу побажати вам і попросити, можливо, вас, якщо ви будете там на найвищому політичному олімпі, не забудьте про нас, скромних тернополян, ваших земляків. Я люблю тернополян. Правда, іноді критично до них ставлюся. І буду завжди ставитися критично до того, хто кинув сміття. До того, хто не підняв сміття, хто, коли інше кинув. До того, хто йшов біля озера і зламав каштани, бріоні, які посадили. Для них же ж посадили. Зараз їду на ровері. Ну просто, ну знаєш, от... Вбив би. Да, я би вбив би. От, ну так не може бути. Острівець кохання, щось посадили ті бідні платани. Я так сам проїжджав, там підсипав, бо там десь собака щось розрила, десь люди щось там. Зараз проїхав. Була зима. От ішло воно ту рибу вудити. Ну, боляче просто, що так є воно. Чому от такі його... люди? Чому так? Це ж твоє, це ж наш. Рівень життя. Побут формує свідомість. Неможливо, стоячи по пояс в лайні, розмірковувати про щось високе. Та. Все. І поки цього не зрозуміє, от це от рівень життя, поки не почнуть підвищувати. В Швейцарії люди там не сильно переймаються такими проблемами, як у нас. Бо в них... Інше зовсім життя. Я коли поїхав, як так збудувати швидко? Можна, але чомусь не хочу. Ну, все в твоїх руках. Добре. Я дякую всім, хто був з нами весь цей час, цього вечора. Витерпів нас. Нагадаю, що Олександр Башта, наш відомий тернополянин, був в нашій студії. Розмовляла з ним Лариса Михальська. До нових зустрічей у відвертих діалогах. Коли ти пожалієш ворога свого, то останнє, що ти побачиш і відчуєш, це його посмішку і кулю в спину. Тому зло має бути покараним. Якщо зло не покарано, воно стає злішим, цинічнішим, нахабнішим. І тут...